У Чернівцях у руках чоловіка вибухнув запал від гранати, він втратив два пальці руки. Трапилось це опівночі одному з магазинів міста. Чернівчанин запевняє, що небезпечний предмет знайшов на станції технічного обслуговування. Вибух трапився в приміщенні цього магазину опівночі. Магазин цілодобовий, тому було людно, пристрій здетонував, оскільки чоловік причепив його до брелка і, зайшовши в магазин, крутив ним. 32-річний чернівчанин запевняє, небезпечний предмет знайшов на станції технічного обслуговування. Зі слів чоловіка, він не знає, що за предмет знаходився у нього в руках. Також він пояснив, що цей предмет він знайшов на одній станції технічного обслуговування. Від вибуху ніхто, окрім самого ж власника, горе предмета не постраждав. А от чоловіка його товариш одразу відвіз у лікарню швидкої медичної допомоги. Оскільки була сильна кровотеча, лікарі найперше намагались зупинити кров. Та шансу врятувати всі пальці руки, за словами медиків, не було. Хворий поступив у першій ночі з травматичною ампутацією другого-третього пальця на рівні п'ясткових кісток, обширними ранами по долонній поверхні правої кисті з дефектом м'яких тканин та сухожилків. Також відкритими переломами. Зараз він на лікуванні. Я думаю, що лікування буде довготривало. Наразі тривають слідчі дії. За попередньою версією правоохоронців, здетонував запал від протипіхотної міни. Відомості з даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263. Незаконне поводження з вогнепальною зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Якщо провину чернівчанина доведуть, на нього очікуватиме від 2 до 5 років позбавлення волі. Оля Андрійська, Анатолій Єроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Українські бійці, які зараз знаходяться в гарячих точках під Мар'їнкою, передали вітання чернігівським жінкам. Раз на два тижні волонтери громадського об'єднання «Північні вовки» везуть гуманітарну допомогу на передову. За 2,5 роки це вже була 88-ма поїздка. Під Мар'їнкою зараз ведуться запеклі бої. Обстріли взагалі не прекращаються. Всю ночь, поки там були, всю ночь артилерійський обстріл. А от коли ми приїхали, так там і міномети, пулемети, там, ну, фактично не прекращаються. Вони знаходяться, так щоб орієнтували, що таке нульова зона, це 200-300 метрів від них вже сепаратисти знаходяться, позиції. На передовій під Мар'їнкою тримають оборону наші земляки з першої чернігівської сотні самооборони. Вдома вони не були більше 3 місяців. Тут залишилися їх рідні. Хлопці вітають своїх дорогих жінок зі святом весни. Дівчатки, жінки, бабусі, всі жінського пола, всіх поздравляю з наступаючим жінським днем. Здоров'я, щастя, любви. Ми не падаємо духом, ми держимо лінію, по можливості будемо отвоювати нашу землю. Вот. Воюємо тут за ваше спокійствие, за вашу теплу весну, за ваше красочне лето, яке впереді, за радість і відпочинок дітей ваших, наших. Вот. Спасибо за підтримку всіх, хто підтримує. Дійсно, це дуже важливо, дуже ощутимо. Хочу вам побажати цвітучої весни. І знаєте, що ворог до вас додому не прийде. Ось для чого ми тут знаходимося. Слава Україні! Героям слава! На передовій є чимало жінок. Традиційно волонтери в переддень свята не лишили їх поза увагою. Прекрасні половині вручили квіти та подарунки від чернігівських дітей, виготовлені власноруч, а ще листівки та малюнки. «2014 рік. Вся країна спостерігала за боями, що велися за звільнення міста Щастя на Луганщині. Тоді бійці Збройних сил України та добровольці батальйону «Айдар» обороняли стратегічно важливий населений пункт. Не з чужих слів про цей період знає і наша землячка Оксана Руйко. Адже впродовж кількох місяців жінка перебувала поряд із тими, хто героїчно відвоював українське місто. Перший раз, як я приїхала, як мене туди тільки завозили, звісно, мене вділи, обмандирували, я того всього не відчувала, ну, мене предупредили там і уколи, те, і все, і бронежилета вділи, і сказали, розказали, і зброєю ми туди їхали, і зброєю, і стріляла, все як положено. Приїхала, звісно, страх дуже великий був. Але потім, знаєте, після першої ночі, проведеної там, чи це привичка, чи це, ну, я не можу об'яснити це, звісно, переосмислюєш все в житті. Про дні, проведені на Сході, говорить мало. Розповідає про те, до чого на війні звикнути неможливо. Це коли хлопці попали під обстріл і Щастя попривозили хлопців, яких ми хоронили. То це було дуже страшно.
За плечима у Оксани вже 25 років служби. Ще у 19, зовсім юною, вона обрала для себе зовсім не дитячий фах. 19 років почали приймати в армію. І от в мене таке було бажання, у мене ніхто з моїх не батьків, нікого не було військових, тільки дядя. Так мені подобалося. Потім я, це, мабуть, доля. І я попала сюди, зразу в штаб корпусу. Я вже мала досвід, я 2 роки працювала на телекомі, я вже була готова телеграфістка. Після робочого дня Оксана Ройко змінює військову форму на спідницю та елегантні чобітки. Поза робочим кабінетом жінка розповідає про найдорожче, що є у її житті. Того, хто завжди підтримує та чекає на неї вдома. Мене дуже морально підтримує, він мене взагалі умнічка такий. Як їхала перший раз, їхала, то він мене мама. Я кажу, поняв, надо, значить надо. О. Так що таке, тримаємося, як можемо. Зараз нас дуже багато дівчат, які їздять туди і в сектор, і допомагають, і працюють, і служать, і все роблять. На сході Оксана Ройко забезпечувала зв'язок у батальйоні та допомагала з документами в стройовій. Та попри рутинну роботу пліч-о-пліч з кількома сотнями бійців, старалася залишатися жіночною, терплячою. Нерідко годинами слухала та підтримувала своїх побратимів. Ми дуже багато цінуємо, особливо приїхавши звідти, ми дуже багато цінуємо, що в нас в житті є. Ми цінуємо життя, ми цінуємо рідних, ми цінуємо дітей своїх, ми цінуємо людей, які з нами служать, які з нами були там, які з нас прикривали, які за нас переживали. Війна – не жіноча справа. Чомусь так звикли вважати у народі. Проте Оксана Ройко, як і багато наших землячок, довели, що можуть воювати та відстоювати Україну на рівні з чоловіками. Тетяна Іващук, Євген Мирончук. Новини Рівного. Ще наприкінці 2015 року у Дніпрі відкрився центр допомоги для бійців АТО при Дніпропетровській облдержадміністрації. Минулого року реабілітацію у ньому пройшло 1600 військових, а з початку 2017 року – близько 120. В них була змога пройти реабілітацію з 3 напрямків – це медичне лікування, це психологічна реабілітація та фізіотерапевтична реабілітація. Демобілізовані у цьому центрі спілкуються між собою, поступово повертаються до мирного життя. Тут є своя бібліотека та зал лікувальної фізкультури. Час від часу проводяться турніри з шахів, футболу та тенісу. То хлопцям дуже подобається, деякі перший раз спробували, зразу відмовлялися від турніру, то зараз вже у нас близько 20 чоловік, на вчора була заявка. А це військовий під позивним «Кобра». Він сміливо захищає інтереси нашої держави в зоні бойових дій, де й отримав складне осколкове поранення рук, грудей та живота. Йому зробили операцію та направили на реабілітацію до Центру допомоги бійцям АТО. Представники реабілітаційного центру розповідають, як його пальці на руках повністю не могли згинатися. Проте тут військовий займався лікувальною фізкультурою та фізіотерапією щодня. Тепер він з легкістю може стиснути кулак. Це дуже великий труд. Я взагалі думав, дадут группу, мне предлагали несколько раз, я от этого отказался. И вот непосредственно моим докторам, девчатам, которые тут вот помогают, это очень большая работа проведена не только вот конкретных лиц, это всего коллектива. Крім цього, у центрі запевняють, що вони стрімко розвиваються. Для реабілітації демобілізованих з'явилися нові напрямки. Окрім лікувальних басейнів та новітніх методик фізіотерапії, є й інші інновації. Кінотерапія, арт-терапія, групові заняття наші психологи проводять з ребятами, спеціальний зал для групових занять по психології. Об'єктив, 27 канал. Общее количество участников нынешнего состязания – порядка 20 человек. У каждого из них за плечами свой опыт, но все они когда-то пришли в тир с желанием научиться чему-то новому и отвлечься от своих проблем. Люди приходят, мы их учим с нуля, как обращаться с оружием, правильное прицеливание, дыхание, что нужно сделать для того, чтобы попадать хороший высокий результат. Соревнования проводятся среди винтовки и среди пистолета. Стреляют они, вы видели, из винтовок, сидя с упора, и из пистолета, по возможности, кто как может.
Для людей с ограниченными возможностями такое увлечение не только эмоциональная разгрузка, но и общение, которого им зачастую не хватает. Мы все, каждый заняты чем-то, несмотря на то, что кажется, что мы должны быть все пенсионерами. Мы отдыхаем вот здесь, находясь среди, во-первых, самих себя, мы редко друг друга видим, так чтобы пожать руку, пообщаться, поговорить. Не так часто есть возможность у нас встретиться, и в первую очередь встретиться, пообщаться вот так. Также разрядиться на мишени, в том числе, ну и все. По словам участников, сама атмосфера соревновательности в тире притягивает, заставляет серьезнее заниматься любимым делом. И весомый вклад в это вносят тренеры, чье благожелательное отношение располагает к раскрепощенности. Нам здесь всегда рады. А с первого момента, когда мы появились здесь, проходя мимо и решать свои проблемы зашли, то нам сказали «да, заходите». И вот это «да, заходите» всегда и здесь, и везде. И повсеместно. Нам бы хотелось, чтобы такой пример отношения к таким, как мы, был в нашем городе как нормальное явление. Даже те, кто с детства прикован к коляске, здесь готовы добиваться высоких спортивных результатов. Занимался пулевой стрельбой, ездил на соревнования, в том числе ездил на чемпионат Европы один раз попал и на чемпионатах Украины принимал участие. У меня просто детством был военным, поэтому, наверное, какой-то определенный отпечаток это наложило. То, что поднимается самооценка, это однозначно. Особенно люди, когда не имеют возможности, скажем так, полноценно жить в этом обществе. Такие соревнования проводятся не в каждой области. Здесь мы очень помогаем им в этом плане, и люди с удовольствием приходят к нам и после соревнований занимаются. Многие идут дальше в большой спорт. Среди наших участников дальше люди развиваются, есть даже призеры чемпионатов мира среди паралимпийцев. С какими бы жизненными трудностями не пришлось столкнуться в жизни, главное не сдавать позиции и научиться полновесно радоваться жизни, утверждают участники состязания. А спорт помогает человеку самореализоваться, проявить свои сильные стороны и, что немаловажно, чувствовать себя полноценным членом общества, невзирая на сложности в перемещении по городу и другие проблемы инфраструктуры. Все еще не приспособленные под особые потребности наших сограждан. Громадська організація «Безбар'єрне місто», діяльність якої спрямована на покращення інфраструктури міста для людей з обмеженими можливостями, презентувала нове обладнання для ремонту інвалідних візків на суму майже 300 тисяч гривень. У рамках проекту «Соціальна майстерня» кожен житель міста з обмеженими можливостями, у якого виникли проблеми з справністю інвалідного візка, може звернутися за допомогою до представників громадської організації «Безбар'єрне місто», які його безкоштовно відремонтують. І ми хотіли би презентувати, щоб навіть ті люди, які користуються візочком, вони знали, що ми ці речі вже робимо. Щоб вони, навіть якщо б де це не знаходилося, вони могли знати, що якщо вони сюди приїдуть, ми це можемо зробити швидко. Загалом, за підтримки американських інвесторів, було закуплено ремонтного обладнання на майже 300 тисяч гривень. Так само куплений хороший зварювальний апарат, аргонодугова сварка, яка дозволяє нам робити зварювальні роботи з кольоровим металом. Це алюміній, тому що інвалідний візок має, є різні елементи запасних частин, або взагалі візок весь алюмінієвий. Десь тріснуло, десь зламалося, треба приварити. У нас також само не було можливості, ми ходили десь, цілу неділю шукали це, або там замовляли, поки той, хто має цей апарат, може це зробити. І тому на сьогоднішній день нам є полегшення нашої роботи. Департамент соціальної політики в майбутньому планує проводити різного типу програми, які зосереджені на взаємодії громадських організацій та державних установ. І, на мою думку, саме об'єднання зусиль громадських організацій, державних установ дасть змогу зробити життя людей трошки легшим, покращити їх. І ми зараз починаємо системну роботу по налагодженню міжсекторальної співпраці між державними і громадськими організаціями. Маю на увазі департамент праці соціального захисту, громадські організації. Всі хочуть цієї співпраці. Раніше чомусь не вдалося будувати таку співпрацю, але я думаю, що вийде. Зараз у Чернівцях є близько 500 людей з обмеженими можливостями, які пересуваються за допомогою інвалідних візків. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
не зупинила війна та складні життєві обставини. В Івано-Франківську переселенці зі Сходу та місцеві мешканці отримали обладнання для започаткування власної справи. Пані Таміла з допомогою новеньких інструментів планує реставрувати старі меблі та виготовляти сувеніри. У Луганську це було її хобі. Нині ж прагне перетворити його на бізнес. Саме головне – це на даний час це знайти потенційних клієнтів. Розкрутитися, то ми можемо будь-який день почати, тому що це на основі, ну, на даний час у мене немає приміщення, на основі моєї орендованої квартири я можу це почати. Богдан Проців зі своїми новими інструментами буде робити ремонти. Каже, власними зусиллями придбати професійне обладнання вдалося би, як мінімум, через 2 роки. Там в Донецьку, коли до війни займався стройками, і коли оттуда уїхав зі всією сім'єю, у мене тут нічого не залишилось, а тут дуже велика допомога. По інструменту можу заново почати займатися стройкою, строїти людям ремонти, квартири, ну, будови, все, строїти, робити. Дуже велика допомога. Надія Стефурак з Івано-Франківщини. Через травму жінка прикута до візка. Заробляє плетінням гачком. Давно мріяла про в'язальну машинку, однак дозволити її собі не могла. 1200 пенсій, я би це було собі не дозволила ніколи. А тепер ще тут треба докупляти і нитки, потрібно докупляти лампу, мотанку, але це вже з часом, думаю, що вийде. Придбання такого обладнання стало можливим завдяки міжнародній організації з міграції за фінансової підтримки уряду Об'єднаного Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Регіональним виконавцем проекту став благодійний фонд «Карітас». Перемогу у ньому здобули 9 переселенців та 7 представників місцевої громади. Невеличкі бізнес-проекти, які вони навчалися тут у нас, написали, пізніше вони їх захищали. І сьогодні за ці кошти були куплені певні матеріали для того, щоб вони могли далі працювати і забезпечити себе та свою родину. Надалі організатори будуть моніторити, як учасники проекту використовують обладнання, а також шукатимуть нові можливості, щоб допомагати людям, котрі опинилися у скруті. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Викладачі на сцені. У Слов'янській школі мистецтв пройшов концерт «Класика і не тільки». Захід проходить вдруге. Його учасники, викладачі, демонструють своє володіння музичними інструментами. Це дає можливість учням побачити викладачів трохи в іншій ролі. Не наставника, як зазвичай, а музиканта-артиста. В цьому році вже як-то у нас, ми так подумали, що навіть концерт этот хотіли робити тематичним. Тобто у нас була спочатку задумка зробити класика і все вокруг класики. Да? Ну, так як, ну, це дуже складно зробити, тільки сугубо класичні номера, ми вирішили зробити так більш обширну тему, класика не тільки. Вот. Участвують тільки преподаватели, либо умови преподавателів зі своїми учнями. У школі мистецтв працює 44 викладачі, більша частина з них взяла участь у концерті. Серед них Наталія Касьян. У неї 16 учнів, яких вона вчить грати на скрипці. Розповідає, скрипка наразі користується попитом. У свою чергу Наталія постійно вивчає нові музичні композиції. Да, стараємося все время грати. Потому что это большое подспорье для себя лично. Поиграть все-таки это необходимо. Не теряешь форму. И для родителей тоже они видят, что преподаватель на сцене, значит, он. И для детей. Дети ж видят, что преподаватель играет, значит, и они к этому стараются и стремятся. Під час концерту для глядачів виступали ансамблі, квартети, виконували музику Бетховена, Шуберта та інших. Серед глядачів у залі є батьки учнів, які не пропускають майже жодного концерту. Тут дуже талантливі учні, вчителі. Я дуже рада, що у нас є така школа, в якій дуже багато талантів. У мене дитина тут займається, він буде теж виступати. У школі мистецтв постійно влаштовують концерти учнів. Крім того, тут виступають творчі колективи та виконавці з інших міст. Тож найближчим часом тут чекають на гостей з Харківської філармонії та духовий оркестр з Бахмуту. Шевченківські дні у Галицькому коледжі імені В'ячеслава Чорновола розпочалися концертом і представленням вишиваної карти України, яка вже рік подорожує областями.
Звичайно, ця ідея дуже хороша і, власне, вона приурочена була 25-й річниці української незалежності сучасної України. Звичайно, що жодна карта і жоден рушник, жодна вишиванка не може передати всю повноту української вишиванки, але вже те, що творення такого спільного, це вже є певним сакральним сигналом. Я певен, що символи працюють, і наші спільні символи, спільна молитва, вона буде працювати на те, щоб об'єднати всіх українців нашої держави і в творенні спільного майбутнього. Подорожувала карта зі сходу на захід. І у Тернопіль її передали 1 березня з Хмельниччини. Ще у квітні минулого року в Зерваниці, куди приїхали учасники візової колегії Державної казначейської служби України, з'явилася ідея створити таку карту, каже Михайло Данилюк. Нами був розвернутий прапор України, майже 100-метровий. Після того ми прапор поділили на 25 областей і кожній області дали частину того прапора, який був посвячений в Маріїнському духовному центрі. І тоді, напевно, у нашого голови Державної казначейської служби СЛЮС Тетяни Ярославівни, напевно, і тоді зародилось вишити карту, ще один крок для об'єднання України, для об'єднання казначеїв Заходу, Сходу. Учасники події також мали можливість оглянути авторські колекції одягу Гетьманівна і Мольфарка, які створили студенти-дизайнери Галицького коледжу. Ми лише допомагаємо в організації, ми дійсно розпочинаємо свій тиждень, Шевченківські дні саме, от таким заходом, прекрасним заходом. І теж показуємо творіння рук своїх уже молодих дизайнерів, студентів. Ось вони перед вами. Це те, що вже побувало в Києві, за межами України. Це те, що створили руками свої молоді дизайнери, наші студенти. Це символ, я вважаю, незнищеності нашого роду. Привітання і веселі пісні про вишиванку українців та Україну стали чудовим завершенням свята.